Знімаю. Є святково, гарно. Снігу бракує, але святковий Краков файний. Все, горить, світить. Дівки каву п'ють, коні їздять. Каретки є. Такі гарні коні всюди. Смирулька надо до сусуляк пішла. І деревцятка. Друге теж вон сусулька біжить. Закутується. Холодно, каже, мороз бере вже, відчувається. Морозець. Біленька стала, міняє кольори. Гарно дерева пообирані. Такими світлами. Гарно, святково, святково. Дуже. Щось бігаються смирулі. Що? Дві снігурочки під ялиночкою позамерзали, понапивалися коли. Мороз пішов, але гарна ялинка. Треба трошки здалека, так трохи не вміщається. Попробую трошки вміти.